друзья, просыпайтесь с хорошим настроением, с программой «Деловое утро» на Первом деловом. Митя Дробот, Анна Козлова уже в студии. Так, «Деловий ранок» на Першому деловому. Приєднуйтесь до нас, як завжди, найактуальніше, найцікавіше та найсвіжіша інформація. А саме що, дивіться далі. Дивіться сьогодні у «Діловому ранку». Автоконцерни продовжують вражати конструкторською та дизайнерською сміливістю. Автівка на дорогах вже вчорашній день. Літаючий кросовер можна буде придбати вже наступного року. Аби дізнатися максимальну дальність польоту у повітрі без дозаправки та як ця автівка виглядатиме, не доведеться навіть вставати з улюбленого дивану. Усі красунечки за кілька хвилин у авторубриці. Чия сукня дорожча? Весільна Кейт Міддлтон чи та, у якій Мерилін Монро вітала з 45-річчям Джона Кеннеді? Скільки взагалі коштує найкоштовніше вбрання та хто його створив? Рейтинг найдорожчих суконь світу склали за вартістю на аукціонах та у крамницях. Але на цьому фешн-тема не завершується, бо стартує Ukrainian Fashion Week. Скільки колекцій буде презентовано, які гості завітають до української столиці? Відповідає наш гість Ірина Данилевська. Куди піти, аби навчитися чи відпочити? Напередодні вихідних це питання небуденне. З нашої рубрики «Афіша» ви дізнаєтесь про корисні виставки, тренінги та інші заходи розвитку себе і бізнесу. Та просто цікаві події, що ми рекомендуємо відвідати. І, звісно ж, традиційно для глядачів «Ділового ранку» актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань. Прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків. Цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС. Спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Ну, прямо зараз давай посмотрим, що? Новини. Не Шевченком єдиним. Кабінет міністрів затвердив концепцію популяризації України у світі. Заступник міністра інформаційної політики Артем Біденко в ході представлення концепції заявив, документ пройшов максимальне обговорення та погодження з усіма міністерствами. Ним передбачається розвиток внутрішнього туризму, підтримка культурних та історичних об'єктів, залучення творчої еліти і професійних маркетологів. Вони розроблятимуть бренди як для всієї України, так і для окремих її регіонів. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман висловив сподівання, що концепцію вдасться реалізувати в повному обсязі. Місцеві бюджети розквітають. З початку року профіцит їх становив майже 50%. Приріст надходжень у січні-вересні поточного року – 32 мільярди гривень. Про це повідомив президент України Петро Порошенко. За його словами, за 9 місяців план виконаний майже на 100%. Нагадаю, що з 2014-го Україна проводить реформу бюджетної децентралізації, передаючи на місця управлінські та фінансові повноваження. Заявлені перетворення повинні принести регіонам у цілому близько 40 мільярдів гривень додаткового до ходу на рік. Підготовку до Євробачення 2017 розпочато. У Києві створено організаційний комітет і затверджено його персональний склад. Очолив його мер столиці Віталій Кличко. Також в оргкомітет увійшли перший заступник мера, заступник голови Київської міської державної адміністрації, керівники департаментів, голови районних держадміністрацій, голови постійних комісій Київради, журналісти та інші фахівці. Нагадаємо, що столиця здобула право приймати Євробачення за результатами конкурсу, проведеному між містами України. За орієнтовними підрахунками експертів, навесні наступного року Київ має відвідати близько 20 тисяч гостей із різних країн. Нідерландські компанії розглядають можливості співпраці з морськими портами України. На даний момент голландці зацікавлені у Херсонському та Миколаївському підприємствах. Про це стало відомо під час зустрічі керівництв областей з послом Королівства Нідерландів в Україні. Наразі голландська делегація планує відвідати зазначені порти та обговорити все більш детально. Сьогодні Єврокомісія обговорить торговельну угоду між ЄС і Канадою. Про це заявив речник інституції Маргарітіс Схінас. За його словами, країни Старого світу ще не затверджували угоду. Однією з перших Брюссель називає вимоги щодо спрощення отримання канадських віз для громадян Румунії та Болгарії. Нагадаємо, проєкт угоди про вільну торгівлю між ЄС і Канадою вже ухвалений на черзі ратифікації його національними парламентами. Підписання заплановане на осінь, аби спочатку 2017-го торгувати за нові.
новими спрощеними правилами. Нью-Йорк може затопити менше як за 100 років. Такої думки притримуються дослідники Національної академії наук США. За їхніми підрахунками, вже з наступного століття місто потерпатиме від повені в 17 разів більше. Через це рівень води підніметься на майже 3 метри. На Атлантичному узбережжі, додають учені, дедалі частіше траплятимуться шторми і урагани, як от буревій Сенді 2012-го. Тоді стихія завдала збитків на 68 мільярдів доларів. Втрати від цьогорічного метю досі підраховують. Росія може почати видавати паспорти жителям Придністров'я. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Федерації Дмитро Рогозін у ході зустрічі з самопроголошеним главою так званого парламенту невизнаної республіки Вадимом Красносільським. Нині в Москві, додає чиновник, розглядають можливість надання громадянства жителям Придністров'я, які народилися після розпаду СРСР. Нагадаємо, напередодні самопроголошена влада Придністров'я заявила про ймовірне приєднання до Росії. Сьогодні день шоколадних сюрпризів. Отже, в цукерці ти можеш знайти або побажання, або навіть передбачення для себе. Бухгалтеру я приготовил шоколадку. Ну, кстати, у нас есть еще один праздничный повод. Сегодня день рождения Октоберфест. Ему исполняется 206 лет. Да, дата не круглая, но тем не менее значимая. И этот праздник празднуется на протяжении 3 недель. Его посещают 7 миллионов туристов. А что еще интересного происходит в этот день, мы узнаем в нашем хронографе. Смотрим. Жовтня 1793 рік. Франція. Конвент Французької республіки схвалив декрет про знищення міста Ліона, другого за величиною в Україні. Причина – контрреволюційне повстання. Місто Ліон, йшлося у вердикті, має бути зруйнованим. Будинки заможних людей знищити, назву Ліон викреслити зі списку міст. Комісари конвенту не виконали вироку цілком, однак багатьох жителів розстріляли, краще будинки зруйнували. Продавці шовку розорилися, зупинилося 75% промислових підприємств. 1808 рік. Підписали секретну Ерфуртську конвенцію між Росією і Францією. Наполеон шукав зближення із Росією через тривалу війну в Іспанії та військових приготувань Австрії. Росія хотіла укласти союз із найсильнішою державою Європи. Континентальна блокада, нав'язана Росії після військових поразок 1807 року, виключила торгівлю з Англією і била по інтересах російських поміщиків, які продавали хліб і сировину в обмін на британські промислові товари. Франція не могла замінити Британію у торговому балансі. Доводилося повсякчасно порушувати домовленості з Наполеоном, що зробило війну 1812 року неминучою. 1901 рік. Сполучені Штати Америки. Теодор Рузвельт офіційно присвоїв резиденції президента США назву «Білий дім». Уперше термін «Білий дім» використали 1811 року. Із 1909-го робоче місце президента розташоване в овальному кабінеті у лівому крилі будівлі. «Білий дім» зображено на банкноті $20. 1905 рік. Франція. У Парижі розпочала роботу перша генеральна конференція Міжнародної федерації аеронавтики. Одним із видів діяльності організації є встановлення стандартів та реєстрація рекордів в авіації та космонавтиці. Нині федерація об'єднує авіаційні організації близько 100 країн. Завдання міжнародної некомерційної, неурядової організації є розвиток спортивної авіації у світі. 1968 рік. Мексика. У Мехіко відкрили 19-ті Олімпійські ігри. Олімпіада стала ареною для суспільного протесту мексиканської молоді і міжнародних активістів боротьби за права небілих рас. Основним гаслом демонстрантів було «Ми не хочемо Олімпіади, ми хочемо революції». Влада країни, спираючись на допомогу США, ввела у столицю війська. У результаті загинуло, за офіційними даними, четверо. За даними самих демонстрантів, від 200 до декількох тисяч людей. Ніяких санкцій, утім, не було. Міжнародний олімпійський комітет визнав усі події внутрішніми справами Мексики.
Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо першої четвірки зодіакального поясу. Це Овен, Тілець, Близнюк та Рак. Сьогодні допитливість Овна здатна вийти за загально прийняті межі. Завдяки цьому вам особливо легко буде вдаватися робота, пов'язана з творчістю, отриманням нових знань і вражень. Загальмувати ваш творчий політ під силу лише рутині. Тельцю варто зайнятися власною кар'єрою. День надасть вам можливість вигідно зарекомендувати себе. Головне, не прогавте використати цей шанс. Близнюки, ви сьогодні будете відмінно орієнтуватися в інформаційних потоках. Цей день краще витратити на те, щоб зібрати і проаналізувати потрібну вам інформацію щодо будь-яких питань. Сьогодні рак ризикує зіпсувати відносини з ким завгодно. З колегами, партнерами, керівництвом. Ваші судження будуть відрізнятися безапеляційністю і прямотою. Так що вам краще тримати свою єдиновірну думку при собі. Итак, продолжается наше утро, и, как всегда, утренний стишок шлепает, лужи бегут пешеходы. Давайте посмотрим прогноз погоды. Вітаю, з вами Ганна Василевська з прогнозом погоди на першому діловому. Настала середа, 12 жовтня. Наші пращури помітили, що погода цього дня прогнозує погоду на 2 березня. Якщо день сьогодні сонячний, то слід очікувати ясну погоду весни. Яким буде цей день, дізнаємося далі. Ні дощу, ні грози не буде сьогодні у центральних областях. День у Дніпрі та Полтаві обіцяє бути ясним. Світлий ранок у Кропивницькому замінить похмура друга половина дня. Небо над Вінницею та Черкасами від світанку до ночі буде вкрите хмарами. Жителям Західної України парасолі сьогодні не завадять. В Ужгороді, Тернополі та Львові опади йтимуть весь день. У Луцьку та Рівному, попри похмурий ранок, погода весь день буде ясною. Середня температура становитиме 9 градусів тепла в день, вночі плюс 6. Дощі пройдуть і південним регіоном, не буде опадів лише у Запоріжжі. У цьому місці буде ясний ранок, утім у другій половині дня небо вкриють хмари. Дощ в Одесі розпочнеться в день, в інших містах обіцяють сильні опади ввечері. Повітря прогріється десь до 11 градусів тепла. На сході сьогодні буде холодніше, термометри в середньому показуватимуть 8 градусів із позначкою плюс в день і плюс 4 вночі. В Харкові та Луганську зранку до вечора буде ясна погода. В Донецьку буде похмуро. Опадів синоптики не прогнозують. День у північних областях також обіцяє бути хорошим. Лише в Житомирі в день сонце ховатиметься за хмарами. В інших містах погода буде ясною. Повітря в регіоні прогріється в середньому до 8 градусів. Найхолодніше вночі буде в Чернігові, термометри показуватимуть усього 0. Киян зустріне ясний ранок, утім вже після обіду погода стане похмурою. У день стовпчики термометрів показуватимуть близько 8 градусів тепла. Таким був прогноз погоди на 12 жовтня. За місячним календарем сьогодні кращий день місяця для походу за покупками. Всі куплені сьогодні речі довго будуть радувати своїх господарів. З вами була Ганна Василевська. Нехай хмарне небо не заважає вам в прийнятті правильних рішень. На все добре! Журнал Vogue вперше за 124 роки свого існування змінює обкладинку. Тепер замість моделей там буде актриса Емілі Блант. Интересная новость, но меня интереснее. Журнал Playboy на своем развороте теперь поместил не раздетую девушку, а полностью одетую. Полностью. Ти знаєш, ти от все про дівчат та про дівчат, а я тобі про серйозне. Наприклад, журнал «Гроші» пише отакі от серйозні корисні новини. Зі знижками на нові авто у дилерів скрутно. А ось на обслуговування дійсно можна заощадити. Офіційні СТО часто пропонують запчастини та витратні матеріали за ціною на 20-25% менше стандартного прайсу. А сам сервіс на 10-15% дешевше. А докладніше можна прочитати в статті «Нам повезе». А вот в журнале «Корреспондент» я обратил внимание на статью «Жизнь за чертой» на рынке недвижимости. Вот Цуканов, в свою очередь, добавляет. В тренд входит красивая архитектура. Раньше много внимания уделялось внутренней планировке.
Сейчас начинает приходить понимание, что на красивом доме, который радует глаз, можно заработать на 20-25% больше. Есть тенденция, она пока не массовая, но все же. Це чудово, що за рахунок архітектури можна підвищити вартість будинку. А про що ще пишуть різні видання мас-медіа, ми дізнаємось в нашому огляді преси. На першому діловому. Цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Міжнародна торгівля, флагман глобалізації, драйвер економічного розвитку зазнає невдач. За прогнозами Bloomberg, 4 з 15 найбільших морських перевізників за підсумками цього року припинять діяльність, а загальні збитки галузі сягнуть 10 мільярдів доларів. Показник відношення обсягів торгівлі до світового ВВП падає. Відтоді, як 2012-го, він сягнув свого піку в 61%. Є різні причини, чому так відбувається. Прогрес, зниження інвестиційної активності, торгові війни. Що в умовах агресивної боротьби за ринки чекає Україну? Читайте в аналітичному матеріалі в «Діловій столиці». У світі зростає попит на шерінгові сайти. На цих ресурсах користувач має змогу ділитися з іншими частиною власних вільних ресурсів. До прикладу, поїздка на автомобілі, виконання нескладного доручення чи продаж непотрібних речей. Голова українського підрозділу французького сервісу суспільних поїздок BlaBlaCar Олексій Лазоренко розказав Фокусу про комерціалізацію і безпеку сервісу. А також про те, якими перспективними шерінговими проектами могли б зайнятися українські підприємці. Проблема гендерної нерівності в бізнесі породжує чимало дискусій. Це підтверджує рейтинг Global Gender Cap 2015. За його результатом, жодна з країн поки не вирішила проблему рівності статі. Світова статистика показує, 32% компаній світу не наймають жінок на керівні посади. Водночас 22% керівних посад у компаніях Євросоюзу займають жінки. Однак, за прогнозами експертів, до 2020 року відсоток керівників серед жінок зросте до 40. Більше про бізнес з жіночим обличчям розповідає щотижневик «Бізнес». Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся з нами. Интересная новость. Укравтодор теряет свою монополию. Израильская компания «Шапир» заходит в Украину и теперь готова побороться в тендерах. Ти знаєш, мені цікаво, які будуть пропонувати ці рішення або проекти щодо дощових стоків. Адже на ті, що існують зараз в Україні, треба 5 мільярдів гривень. Я думаю, що прямо зараз треба подивитися нашу постійну рубрику «Авто». За попередніми даними профільної асоціації, у вересні 2016-го на українських заводах було вироблено 411 автотранспортних засобів. Це на 1,2% менше за результат торішнього вересня і на майже 20% більше показника серпня цього року. У загальному обсязі автовиробництва більшу частину становили легковики. Їх виготовили 375 штук. А це плюс 21% до серпневого показника і плюс 120 до вересня минулого року. Усі легковики – виробництва ПРАТ «Єврокар». Вражає в лапках виробництво комерційних автомобілів, яких виготовлено аж один. Щодо автобусів, за вересень їх виробили 35 одиниць. Аналогічно минулого місяця і на 52% менше, ніж у вересні 2015 року. Усього ж за 9 місяців 2016-го в Україні було вироблено понад 3200 автотранспортних засобів. На 31% менше торішнього результату. Літаючий автомобіль словаки створюють ще з початку 90-х. І ось нарешті західні медіа повідомляють, що проект «Аеромобіль 3.0» буде поставлений на конвеєр. А це означає, що купити літаючий автомобіль можна буде вже наступного року. Модель, розроблена на сталевій рамі, отримала опозитний стосильний мотор. Агрегат здатний переварювати 95-й бензин. Заявлена максимальна швидкість машини на суходолі – 160 км на годину. У режимі польоту – 200. Для
підняття в повітря аеромобілю необхідна пряма не менша за 300 метрів. Витрату палива при їзді суходолом виробник поки не повідомляє. Однак відомо, що на 100 кілометрів польоту машині потрібно 15 літрів бензину. Максимальна дальність у повітрі без дозаправки – 700 кілометрів. За попередньою інформацією, коштуватиме модель близько 200 тисяч євро. Щоправда, слід врахувати, окрім посвідчення водія, для керування такою машиною знадобиться ще й ліцензія пілота. Компанія GMC представила спеціальну модифікацію All Terrain X повнорозмірного пікапа Sierra. Новинку виробник називає найбільш готовою до серйозного бездоріжжя серед усього модельного ряду. Модель пропонуватимуть із 6,6-літровим турбодизелем потужністю 450 кінських сил. Пікап також продаватимуть із попередньою бензиновою вісімкою об'ємом 6 літрів на 365 сил. У версії All Terrain X пікап отримав металеві дуги у верхній частині вантажного відсіку та 18-дюймові чорні колісні диски з алюмінієвого сплаву. Ціни на новинку у Штатах починатимуться від 49 тисяч доларів. Компанія Honda відтворила геогліфи плато Наска за допомогою гібридного суперкара NSX. Автомобіль намалював колібрі на території соляного озера в Ель-Міраж, штат Аризона. Геогліфи Наски – гігантські зображення в південній частині Перу. Це близько 30 малюнків тварин і рослин, а також сотні геометричних фігур і 13 тисяч ліній. Геогліфи внесені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Для відтворення одного з них водієві передавали GPS-координати місць, де потрібно повернути. В результаті вийшов малюнок протяжністю майже 1 кілометр. Уявляєш, навіть НАСА нас вже порадували новими паливами. Новий робот НАСА, схожий на екскаватор, буде добувати та синтезувати паливо на інших планетах. Все це заради чистоти в космосі. Зараз порожні відсіки від палива, вони від'єднуються від корабля і обертаються по колу нашої Землі. Мені завжди цікаві новини, зв'язані з роботом, тому що це звучно з моєї фамілії. Кстати, в Україні робот не хоче наковиряти там якесь топливо, тому що ціни на топливо, ціни на бензин, на дизель, на газ, вони просто вже невероятно космічні. Таке відчуття, що вони з Марса. А скільки стоїть топливо на наших АЗС, ми узнаємо прямо зараз. Ціни на рідке пальне на автозаправних станціях у порівнянні з минулим днем демонструють стабільність, а от газ поволі дешевшає. Преміальний бензин з октановим числом 95 станом на 11 жовтня у середньозважених показниках коштує 23 гривні 41 копійку. Найвищі середньозважені ціни серед материкових регіонів на нього пропонували на Черкащині та Луганщині. З мережевих АЗС найдорожчі 95 плюс пропонували на Shell 25 гривень 69 копійок. Найнижчі ціни на найпопулярніший бензин зафіксовані у Чернігівській області та на Дніпропетровщині. Стабільно низька ціна тримається і на тимчасово окупованому півострові Крим. Серед найпоширеніших заправок найдешевшим преміальний 95-й був на Укрнафті за ціною 21 гривня 70 копійок. Станом на вівторок літр дизельного пального обійдеться водіям у середньому 19 гривень 45 копійок. Найбільшу ціну за нього просять на Луганщині та у Донецькій області. У мережах автозаправних станцій найдорожча солярка коштує на ВОК, ОКО та СОКАР за сталою ціною 20 гривень 99 копійок. Найдешевші середньозважені ціни на важке пальне у Сумській та Чернігівській областях, а також Автономній Республіці Крим. Серед найпоширеніших АЗС найдешевший дизель коштував на Укрпетроль за ціною 18 гривень 45 копійок. Газ для автомобілістів станом на другий день тижня в середньозважених показниках по Україні коштує 12 гривень 15 копійок. Найдорожча середньозважена вартість серед материкових регіонів зафіксована на Луганщині та на Донеччині. Серед заправних станцій найбільше просять на ВОК – 12 гривень 45 копійок. Найдешевшими ж цінами на скраплений газ відзначились у Криму, Харківській та Рівненській областях. З мережевих АГЗС найдешевше продавали на UPG по 11 гривень 80 копійок за літр. Дивіться далі у діловому ранку. Чия сукня дорожча? Весільна Кейт Міддлтон чи та, у якій Мерилін Монро вітала з 45-річчям Джона Кеннеді? Скільки взагалі коштує найкоштовніше вбрання та хто його створив? Рейтинг найдорожчих суконь світу склали за вартістю на аукціонах та у крамницях. Але на цьому фешн-тема не завершується, бо стартує Ukrainian Fashion Week. Скільки колекцій буде презентовано, які гості завітають до української столиці? Відповідає наш гість Ірина Данилевська.
Куди піти, аби навчитися чи відпочити? Напередодні вихідних це питання небуденне. З нашої рубрики «Афіша» ви дізнаєтесь про корисні виставки, тренінги та інші заходи розвитку себе і бізнесу та просто цікаві події, що ми рекомендуємо відвідати. І, звісно ж, традиційно для глядачів «Ділового ранку» актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань. Прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС. Спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Слабкі бажання приносять слабкі результати. Так само, як невеличка кількість вогню дає невеличку кількість тепла. Наполеон Хіл – бізнес-психолог, автор бестселера «Думай і багатій». Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо другої четвірки зодіакального поясу – це Лев, Діва, Терези та Скорпіон. Дивимось. Особливо успішною цього дня для Льва стане робота в колективі. За самостійні проекти вам краще не братися, натомість спільна робота сприятиме успіху. Діви, метушня на робочому місці може тривати весь день. Проте Діва має всі шанси перевиконати план і добре зарекомендувати себе перед керівництвом. Сьогодні візитівкою Терезів стане успіх і все, що з ним пов'язано. Ви будете відчувати впевненість в собі, і це здатне на кого завгодно справити враження, в тому числі на начальство і колег. Скорпіони, цього дня ви навіть у рутинних справах зумієте виявити якусь родзинку, і це допоможе вам уникнути нудьги на робочому місці. З таким настроєм ви маєте шанс виконати купу справ, що накопичилися. Британская валюта установила антирекорд за последние 31 год. За 1 фунт дают 1 доллар 27 центов. Это минимум. Вообще мінімум, який був. Ти знаєш, він втрачає свою вартість після заяви прем'єра цієї країни Терези Мей про запуск процесу Brexit у першому кварталі 2017-го, а не 2019-го. Я думаю, що прямо зараз треба посмотрети. Скільки коштує наша ж гривня? Да, скільки стоїть гривня, скільки стоїть долар, євро? На тлі таких подій, тим паче. Дивимось. Обзор валюти. Інфляція в Україні за підсумками 2016 року становитиме до 13%, тоді як в 2017 році цей показник знизиться до 8%. Такі дані повідомила заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України Юлія Ковалів. Як повідомлялося, інфляція в Україні у вересні 2016 року порівняно з серпнем склала 1,8%. Рубль слабшав проти долара. Приватизаційний процес продовжить надавати підтримку рубля, але подальше зміцнення обмежується побоюваннями втручання Центробанку Російської Федерації, який обіцяв повернутися до скуповування валюти при нафті близько 55 доларів за барель. Євро-долар впав до нових двомісячних мінімумів у вівторок, оскільки долар продовжує зміцнюватися по всьому фронті валют після виходу в п'ятницю розчаровуючого звіту по зайнятості в США. Нафта скоригувалась в ціні після того, як Міжнародне енергетичне агентство заявило, що обсяги видобутку нафти країнами ОПЕК у вересні досягли рекордних максимумів. Ціни на золото знизились на фоні укріплення долара США. Мітя, Google відправить твоїх улюблених роботів в дитсадок, щоб вони там могли обмінюватися один з одним знаннями. Я розумію, роботи в дитячому садку, але роботи? Мені якось удивляє цей момент водити робота в дитячий сад, нахватається там словечок, прийде додому і як видасть. Ну, а что интересного в мире гаджетов-то происходит, мы посмотрим в следующей рубрике. Американський інтернет-магазин Amazon хоче доставляти посилки за допомогою автономних безпілотників. Ці пристрої зможуть передавати пакунки вагою до 2,3 кілограма, котрі зараз формують 86% від загального обсягу замовлень на Amazon. Доставку новим способом здійснюватимуть для початку у радіусі 16 кілометрів від складів інтернет-магазину. За рахунок того, максимальний час від оформлення замовлення до отримання товару – півгодини. Авіадоставка буде
у платній програмі Prime, за якою клієнти компанії нині можуть отримувати покупки протягом 2 днів після замовлення. Попри свою інноваційність, поки що така технологія доставки може принести чимало проблем. Їх скептиків та противників у неї вже достатньо багато. Одразу ж після Amazon німецький DHL анонсував випуск нових роботів-вертольотів, що доставлятимуть невеликі посилки. Експериментальний дрон успішно транспортував пакунки із медикаментами з аптеки у Бонні в DHL HQ. Офіс компанії розташований на іншому березі Рейну. DHL планує провести ще кілька таких тестових рейсів. За даними компанії, нові дрони зможуть доставляти посилки і пакети масою приблизно до 3 кілограмів. Але це тільки поки. Варто відзначити, що усі дозволи на пересування цих розумних вертольотів уже у влади отримані. Як відзначили представники компанії, поки що польоти будуть лише пробними. Аби побачити, наскільки злагоджено працюють система доставки і самі роботи. Якщо ж ідея спрацює, то, можливо, незабаром ми будемо постійно бачити в небі такі от спритні безпілотні роботи-вертольоти, що доставляють поштові посилки. Ну і нарешті про некомерційні літальні апарати. Девайси для розваг – це смартплейн. Перший у світі іграшковий літак, керований смартфоном. Іграшка зроблена із поліпропілену з пінним наповнювачем. Тож легка, але при цьому міцна. Двигун і пропелер переміщені з носа, що має захистити їх від пошкоджень при лобовому ударі. Про всяк випадок, у наборі додатковий пропелер. Літій полімерний акумулятор теж дуже легкий і важить лише грам. Його заряду вистачить на 5 хвилин польоту на максимальній швидкості. Або на півгодини у звичайному режимі. Перезарядка акумулятора здійснюється за 15 хвилин через кабель мікро-USB. Смартплейн підключається до iOS-гаджетів через Bluetooth Smart у радіусі дії, при цьому 60 метрів. Одночасно літак можна підключати тільки до одного пристрою. За словами виробника, іграшка може літати на низьких швидкостях, так що нею можна грати у приміщенні. Смартплейн коштує 69 євро, а додаток для нього можна завантажити безкоштовно у App Store. Люблю говорить о свадьбах и новую... Кто бы сомневался. Да, и новость, которую подготовил для тебя. Самое дорогое в мире свадебное платье стоит 12 миллионов долларов. Два дизайнера его разработали. 150 карат бриллиантов на этом платье. Но... потрясающе, просто потрясающе. Ти знаєш, я не уявляю всю його красу, але, можливо, це найдорожче плаття з весільних суконь. А от не саме найдорожче серед взагалі усіх суконь. Не віриш? Зараз подивимося рейтинг найдорожчих суконь в світі. Дивимось. Жіноча сукня – майже жива істота, і саме ви вдихаєте в неї життя, надаючи форми і служачи п'єдесталом власним тілом. Якщо не хочеться грати, сховайтесь в маленьку чорну сукню. А хочете перебувати у центрі уваги і залишитись в пам'яті оточення, сміливо одягайте червоне і посміхайтесь. Гадаю, ніхто не посперечається з Ів Сен-Лораном, який сказав, що найголовніше у жіночій сукні – це жінка, яка її носить. Від себе додам, сукня – це єдиний елемент гардеробу, який не можуть носити чоловіки і які шаленіють від нашого вигляду в цьому вічному наряді. А хоча від сьогоднішнього рейтингу чоловіки можуть шаленіти ще й від вартості цих шедеврів. Втім, хіба ми, жінки, того не варті? Дівчата, влаштовуйте зручніше. Сьогоднішній топ-10 найдорожчих суконь світу для вас. Відкриває рейтинг весільна сукня Кейт Міддлтон, яка оцінюється фахівцями в 400 тисяч доларів. Сукню кольору слонової кістки з мережевними квітковими аплікаціями і зі шлейфом довжиною в 2 метри 70 сантиметрів було створено Сарою Бертон, креативним директором будинку мод Олександр Маккуін. Джерелом натхнення стала сукня Грейс Келлі, у якій вона одружувалась з князем Монако Реньє III. 9-та сходинка – сукня «Happy Birthday, Mr. President» дизайнера Жанна Луї, створена на замовлення Мерлін Монро. Її актриса одягла на концерт, присвячений дню народження Джона Кеннеді у травні 1962 року. Початкова вартість – 12 тисяч доларів. Пошито воно з тканини, подібної до павутиння, розшито 2500 стразами. У 1999 році сукню виставили на аукціон «Крістіс», де його за 1 мільйон 270
$50,000 придбала компанія Gotta Have It. Всі ці роки надягнута на манекен сукня зберігалася у скрині з певною температурою, але у наступних рейтингах цей витвір Жана Луї може посісти значно вищу сходинку, бо 17 листопада у Лос-Анджелесі відбудуться торги аукціонного будинку Julian's. І нинішні власники сподіваються продати цей лот не менш ніж за $2 мільйони. Восьме місце посіла вечірня сукня від Armani Pride, декорована діамантами Nail Lane. Презентувала цей блискучий витвір актриса Наомі Уоттс на церемонії вручення Оскара в 2013 році. Вартість вбрання, на створення якого дизайнерам знадобилося цілих 2 місяці, становить $1,5 мільйона. Сьоме місце і чорна сукня Марія Грахвогель, котру довелося усипати 2000 коштовних камінчиків. Як наслідок, початкова вартість склала $500 тисяч. Після показу, на якому воно вперше було представлено публіці, в 2000 році всі коштовності були заховані у сейфі, але в підсумку вбрання придбали за $1,800,000. Шосте місце ще за однією сукнею Мерлін Монро. Цього разу з кінострічки Біллі Уайдера «Сверблячка 7-го року». Епізод, де потік повітря з вентиляційної системи піднімає плісовану спідницю білої сукні, оголюючи ноги героїні, зробив Мерлін Монро секс-символом усіх часів. У 2011 році в Лос-Анджелесі на торгах аукціонного дому «Profiling History» воно було продано за $4,600,000. Розкішний туалет від британського дизайнера Дебі Уінхам на 5-й сходинці. Чорне вбрання пошите вручну з крепдешину, атласу і шифону, повністю інструктоване білими і чорними діамантами від 2 до 5 карат. Деякі камені навіть облямовані золотом. Автор сукні працювала над власним шедевром довгих півроку, власноруч зробивши 50 тисяч стіпків. Але подальша доля сукні того варта. Після показу у Монте-Карло цей витвір мистецтва, що важить 13 кілограм, придбали за $5,600,000. Черговий шедевр від японського дизайнера Гінза Танака був представлений на виставці весільної моди в Токіо в 2013 році. Моделлю для демонстрації стала олімпійська чемпіонка Туріну з фігурного катання Сідзука Аракава. Вартість сукні, прикрашеної 500 діамантами і 1000 перлин, становить $8,300,000. Це найдорожча весільна сукня в світі, але це лише 4-та сходинка нашого рейтингу, тож рухаємося далі. Діамантова сукня від Scott Henschel вартістю $9 мільйонів є 3-ю за вартістю. Тканина сплетена, як павутиння, прикрашена 3000 діамантів. Його власниця, співачка Саманта Мамба, придбала ексклюзивне вбрання для прем'єри фільму «Людина-павук 3», яка відбулася 28 липня 2004 року. Друге місце посіла абая – традиційне мусульманське жіноче вбрання. Автор – британський модельєр Дебі Уінхем. Оцінюється фахівцями в $17,700,000. Чорна сукня розшита золотими нитками і прикрашена 2000 діамантів – білими, чорними та навіть рідкісними червоними. Соловей Куала Лампура – найдорожча сукня в світі. Сама назва цього витвору мистецтва малазійського дизайнера Файзалі Абдула вимагала фантастичної суми. $30 мільйонів коштує вечірнє вбрання кольору бургунді, ставти і шовку, усипане 751 діамантом. Вінчає цю пишність розкоші і блиск діамант грушоподібної форми вагою 70 карат. Завершує образ довгий шлейф, розшитий дрібними діамантами. Соловей Куала Лампура вперше був представлений публіці 2009 року на фестивалі Style Fashion Grand Prix KL. І досі цей ціновий рекорд тримається. Що там твої 12? Ти тільки що бачив, що $30 мільйонів коштує сукня. І зараз, до речі, починається український тиждень моди, і, можливо, будуть нові рекорди. Да, не тем я зарабатываю на жизнь. Но вот мне больше интересует последний вопрос, сколько мужчин будет одеваться модно. Об этом нам расскажет наша гостья, которую мы пригласили в студию, Ирина Данилевская. Давай дождемся. Чекаем.
Ірина Данилевська, голова оргкомітету Ukrainian Fashion Week. Закінчила факультет журналістики Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. З 1993 року видавець та головний редактор журналів «Єва» та «Ель офісієль Україна». Восени 1997 року засновує перший у Східній Європі тиждень прет-а-порте Ukrainian Fashion Week. Створений за євростандартами Ukrainian Fashion Week входить до розкладу світових тижнів та проходить двічі на рік. З 2003 року під його егідою реалізуються міжнародні фешн-заходи, нові імена Fresh Fashion, Best Fashion Awards, Odessa Holiday Fashion Week. У 2009 році Ірина Данилевська створила українську платформу на виставках Who's Next у Парижі, Мілано Мода Донна та White. 2013 року організувала Дні України у Лондоні. У 2015-му підтримала українських дизайнерів у рамках London Fashion Week. Ірина, доброе утро. Доброе утро. Розкажіть самое запоминающееся ваше утро. Розкажіть о ньому. Мабуть, найбільше в житті мені запам'ятався ранок, який я зустріла вже в пологовому будинку, тому що на треті роди моєї дочки не встигла приїхати швидка, і ми їх приймали вдома. Ого! І потім, та, і потім я поїхала, ми вже нарешті, потім вона народила хлопчика, ми приїхала швидка, ми поїхали в лікарню. І от цей ранок, коли я вийшла, вже сонце встало, і я стояла на ганку у лікарні і чекала таксі. Далі думала про те, що найважливіший подвиг в моєму житті я, мабуть, вже здійснила. В принципі, вопроси у нас сьогодні будуть о бізнесі, но і о красоті в частності. Скажіть, пожалуйста, Ірина, ви зараз в українських дизайнерах? Так. Можу сказати, що останні 10 років, не менше, я взагалі 90% свого гардеробу складаю з українських дизайнерів. А на мені зараз такі красивий светр, да, який... лебідь. Да, це я, да, спеціально одягнула, так, щоб трошки підняти зранку настрій. Це бренд Остел, молодий дизайнер, яка щойно повернулася з Мілану. Вона завдяки Ukraine Fashion Week і нашому партнерству з італійським європейським інститутом дизайну отримала можливість там повчитися. І був такий грант надано. І от вона повернулася з Італії, така натхненна, і зробила невелику колекцію влітку. І от одна з речей цієї колекції – це були такі светри здорово з пряжками. Дуже цікавий, правда, гарний моя спідниця – це Лілія Літковська. І моє взуття – це Богдан Гончаренко, молодий дизайнер взуття. Ми зараз приділяємо достатньо уваги тому, як працюють інші напрямки і розвиваються інші напрямки українського фешн. І завдяки нашим шоурумам ми підтримуємо, ми бачимо, що є якась тенденція, ми її підтримуємо, ми показуємо журналістам, показуємо байерам, фахівцям, що дивіться, от українське взуття – це вже третій сезон буде цей шоурум у нас працювати. В минулому сезоні ми вперше зробили шоурум українських дизайнерів, які роблять головні убори. Це було дуже цікаво. І вони зараз дуже гарно продаються, не тільки в Україні, але й за кордоном. Ви назвали вже декілька дизайнерів. До речі, скільки показів буде на 39-му тижні? Взагалі у нас буде представлено 102 дизайнери. Але в різних форматах. І формати фешн-шоу – це не єдиний формат, який може дизайнер представити свою колекцію, своє бачення наступного сезону. Ми будемо показувати весна-літо 2017 року. І якщо відокремити, от забути про презентації, забути про шоуруми, то самих шоу буде 56 чи 57. Саме от фешн-шоу в традиційному розумінні. Насична, це коли моделі… Така буде, да? Да, модели ходят по подиуму. Мне всегда, это лично от меня вопрос, вот какой же день будет самый такой вот запоминающийся? Мне бы дуже хотілося, щоб найбільш таким пам'ятним для нас став день 17 жовтня, понеділок, тому що в цей день ми представляємо нову платформу, яка називається Fresh Fashion Day. Це платформа, яка об'єднає всі молоді українські бренди, учасники Ukraine Fashion Week. Ми навіть в іншому, основні покази проходять в мистецькому арсеналі. Цей день ми відокремили на іншу локацію, це буде в Парковому. День присвячений повністю від початку до кінця молодим українським дизайнерам. Це в понедельник. Скажіть, будуть ли працювати шоуруми і інші платформи?
Так, про шоуруми я вже трошки розповіла. Платформа, яку ми дуже любимо, це Art Fashion Space, ми її називаємо. Це місце, де мода більш відповідає своїй оцій, ну, природі. Все-таки мода – це мистецтво. Хай це буде швидкоплинне мистецтво, хай це буде мистецтво, яке одразу одягається, яке дуже близько до тіла, прикладне іскусство. Але все-таки це мистецтво. І ми робимо кожен сезон, ми віддаємо цілий день таким арт-фешн-проектам, які, де непомітна ця, знаєте, межа між модою і мистецтвом. І мені дуже приємно говорити, що ми один з проєктів, який ми представляємо в цьому просторі, це проєкт «Хто за ширмою», де об'єдналися українські дизайнери одягу і українські дизайнери, і українські предметні дизайнери. Вони створили ширми. І у нас дуже, дуже часто є проєкти, які мають якусь соціальну чи благодійну складову. В даному випадку це також платформа, яка допоможе потім ці ширми продавати для деяких благодійних адрес. Дуже дизайнери цікаво. Самі вибирають ці благодійні так, адреси. Мистецтвом це дуже гарно, але ж все ж таки Україна – це країна без модної історії. І можна назвати моду бізнесом в Україні? Безумовно. Ми всі над цим дуже багато працюємо. І не тільки дизайнери, і не тільки оргкомітет Ukraine Fashion Week, держава почала також працювати з нами. Яким чином? Ми, особливо після того, як в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі з'явилася така посада, яку займає Наталія Микольська, я маю на увазі торгпред, і почали створюватися торгові представництва, звичайно, для українських дизайнерів це дуже хороший поштовх, дуже хороший момент для того, щоб за допомогою держави вийти за межі України. Є країни, в яких така підтримка є прямо такою програмою, державною програмою. Наприклад, ну, от Туреччина, перше, що да, спадає на думку, коли дизайнерські бренди турецькі беруть участь в якихось подіях, в тижнях моди або у виставках, їм завжди держава повертає частину, достатньо велику частину вартості участі на тій чи іншій платформі. В Україні зараз ми не можемо собі такого дозволити, але коли відкриваються торгові представництва, наприклад, як це було в Канаді, то українські дизайнери також були запрошені і брали участь в цій події. Так як українська мода – дуже експортно-орієнтований продукт, звичайно, все, що змінюється на краще в країні для експортерів, це все впливає і на українських дизайнерів. Навіть те, що влітку змінився відсоток обов'язкового продажу валюти – це вже не 75, а 65%. Це для дизайнерів, як не дивно, дуже важливо, тому що вони купують тканини за кордоном. Для них важливо мати на рахунку валюту для того, щоб купити тканину і створювати далі колекцію. В Україні немає модних будинків як комерційного проєкту. Чи готові дизайнери співробітничати з іноземними інвесторами? З приводу інвестицій, я можу сказати, що достатньо важко завести інвестиції саме в український фешн-бізнес, тому що, в принципі, фешн – це дуже довгі гроші. Це красиві, це чесні, це дуже приємні, але це довгі гроші. Колекція, от ми з вами казали, що зараз в жовтні дизайнери покажуть колекцію весна-літо 2017 року. Ця колекція, ці колекції, вони в принципі були створені, відшиті ще влітку. Тобто тканини на них вже куплені були влітку. Потім їх відшили, зараз їх покажуть на Ukraine Fashion Week. Вони вже, у багатьох дизайнерів вже є замовлення. Вони зараз повернулися з Парижу, зараз вони доукомплектують ці замовлення українськими байерами, далі вони їх відшиють, і продаватися ця весна-літо буде в лютому, лютий-березень 2017 року. Тобто майже рік, трошки менше року, да, для того, щоб одна колекція була створена, була продана і гроші повернулися в бренд. Тобто годик треба відбивати. Не всі готові на такі складні інвестиції, але дизайнери готові працювати з інвесторами. І вони багато працюють зараз саме над цією от бізнесовою складовою.
своїх брендів, і я хочу сказати, подякувати, слава Богу, це не комерційна структура, і можна дякувати в ефірі, British Council в Україні, які дуже допомагають українським дизайнерам, в тому числі не тільки творчо розвиватися, не тільки представлятися, наприклад, на London Fashion Week. В лютому цього року це був просто фурор, українські дизайнери мали на одній з платформ Лондонського тижня моди. Але і вони допомагають тим, що, наприклад, влітку запросили двох дуже серйозних фахівців-маркетологів, які провели такі два інтенсивних дні, два інтенсивних воркшопи з молодими українськими дизайнерами саме по створенню бізнес-планів і для створення такої інвестиційної привабливості цих брендів. Ірина, от скажіть, неділя – це ваш сімейний бізнес. І істочник доходу... Якщо бізнес, да, якщо це можна назвати бізнес. Так, так или іначе, бізнес, риски, доходи, вони, в общем-то, йдуть оттуда. Наскільки це прибильний бізнес? Ведь у нас первый деловой канал, и стоит говорить о деньгах, ну, расскажите этот секрет. Не можна назвати його ризиковим. Прибутковим, скоріше ризикованим. І зрозуміло чому. Структура надходжень в організацію Ukraine Fashion Week, вона трошечки відрізняється в Україні від того, як це відбувається на Заході. Наприклад, в європейських країнах це найчастіше левову долю складають внески дизайнерів. Вони дуже високі. Це може бути участь, може коштувати 30 тисяч євро, 50 тисяч євро. Ну і потім ще щось дизайнер вкладає в організацію самого показу. В деяких країнах Сходу, наприклад, Сеул, це прерогатива держави підтримувати тиждень моди. І я дуже добре пам'ятаю кілька сезонів тому, як просто всі журналісти, з якими ми завжди, тих видань, з якими ми завжди працювали, вони нам написали, що приїду не я, там приїде хтось, тому що ми всі в Сеулі. Бо нам купили літаки, нам купили просто з Парижу, там цілий літак, наприклад, купили для того, щоб журналісти поїхали на такий молодий тиждень в Сеул, подивилися, що це таке. В Україні наш бюджет формується здебільшого із внесків і внесків, або, ну як сказати, партнерських наших стосунків з комерційними брендами. Традиційно це автомобілі, це електроніка, ну в усьому світі традиційно, це там косметика. Вони є партнерами тижня моди. А для Ukraine Fashion Week це якраз левова частка грошей, на які ми можемо створювати два рази на рік такий важкий складний проєкт. Там держава підтримує, а в нас комерційні партнери. Там держава партнери. Або самі дизайнери, у нас комерційні партнери. Дай Бог їм здоров'я і процвітання. Слава Богу, що вони вбачають не тільки таку маркетингову складову, але й розуміють свою відповідальність, таку, якщо хочете, таку соціальну відповідальність для того, щоб українська мода розвивалася, українська мода все більше і більше ставала зрозумілою і знаною не тільки в Україні, а й в світі, бо до нас багато приїжджає журналістів за кордону. І українські дизайнери завдяки цьому, завдяки цим нашим зусиллям, які ми докладаємо в співпраці з партнерами, вони можуть платити не такий великий внесок, який ну, набагато-набагато менший, і не вкладаючи гроші в внесок за участь, вони можуть більше розвиватися. Да? Ми залишаємо їм більше можливостей для розвитку. Понятно. Глава оргкомітету Ukraine Fashion Week Ірина Данилєвська у нас сьогодні в гостях. Приходите к нам почаще, а ти не сутулься. І пойдемо з тобою на Ukraine Fashion Week. Подімо, навіть. Спасибо вам огромное. Приходьте, будемо вас чекати. Дуже дякую. Парк скульптур в Осло – перлина Норвегії. Там всі фігури, вони обіймаються одна з одною. От такі от цікаві скульптури. Робот в тайском метрополитене. Я тебе скажу, что поможет добираться до пункта назначения. Робот говорит на разных языках. На трех, по-моему, китайский, английский, японский. То есть, если ничего не знаешь, спросил робота на английском языке, а не на твоем. И он тебя довел. И самое интересное, что так Япония готовится к Олимпиаде 2020 года. Вот как интересно-то. А если вы попали в Японию, в Украину, в Армению или еще куда-то, нужно знать прогноз погоды. Прогноз погоды в деловых столицах. Давайте смотреть.
Ждем, ждем, ждем рекорд. Кстати, один из крупнейших в мире производителей биолекарств Samsung Biologic на первом своем IPO к концу года планирует привлечь 2 миллиарда долларов. А аналитики говорят, что верят. То, что даже 3 мільярди доларів. Угу. Ти знаєш, це не покриває загальні витрати, тому що акції Samsung подешевшали на 22 мільярди доларів за 2 дні. Як ти думаєш, яку рубрику будемо смотрети зараз? Огляд фондових ринків, звісно ж. Фондові ринки Азії завершили день змішано. Регіональні індекси скоротили свої досягнення після того, як Samsung Electronics чинив тиск на технологічний сектор, що переважило зростання енергетичного сектора. Фондові ринки Європи практично не змінилися. Регіональні індекси істотно не змінилися на тлі активізації спекуляцій з приводу того, що ФРС підвищить процентну ставку до кінця поточного року. День без єдиної тенденції завершили українські фондові ринки. Індекс ПФТС виріс на 0,59%, тоді як індекс UX упав на 1,11%. Серед блакитних фішок основними аутсайдерами стали «Укрнафта» і «Донбасенерго». Акції «Мотор Січі» за підсумками дня залишилися на нульовій відмітці. Російський фондовий ринок у вівторок відступив після того, як ціни на нафту знизилися на 0,6%. Все через сумніви в можливостях для обмеження видобутку великих компаній в РФ і по всьому світі. Фондові ринки США почали день зниженням. 81 тисячу доларів коштує гардероб Кейт Міддлтон, який вона вигуляла під час офіційного візиту до Канади. Якщо Кейтрін їх купує, вони носять їх безплатно, як багато зірки, то її муж, принц, бюджет якого, по мненню Forbes, составляє 20 мільйонів доларів, а ту суму, яку ти назвала, значить, в год вона тратить десь 4, я швидко вважаю. Значить, за 5 років грошей немає. Гардероб полный, девушка счастлива, еще двое детей, надо как-то кормить и есть, Анечка, не соевую колбасу. И как тратят деньги, да, новости отовсюду, посмотрим, как тратят деньги, зарабатывают их некоронованные особы. Поехали. Якщо ви міцно кохаєте свою другу половину та любите пиво, то настав час взяти участь у чемпіонаті носіння дружин на руках. Турнір відбувається в американському штаті Мен вже 17-й рік поспіль. Цього разу в силі, спритності та вмінню тримати свою половинку змагалися 43 пари з різних міст США. Учасників чемпіонату чекала траса зі складними перешкодами. Подолати без пригод рів з брудною водою та насип з піску можуть не всі. Багатьом дружинам не пощастило, і вони опинилися у багнюці. Першими прийшло подружжя Еліот і Джана Сторі зі штату Мен. Вони подолали трасу за 59,18 секунди. Ближче до кінця втомлюєшся триматися, перебуваючи до гори дригом. Хочеться побачити, що відбувається поруч. Бо я лише відчувала, наскільки швидко біжить мій чоловік. Це було здорово. Я так і думала, що він переможе. Для переможців нагорода стільки пива, скільки важить дружина Еліота. Влітку наступного року ця пара переможців візьме участь у чемпіонаті світу з носіння дружин, який відбудеться у фінському місті Сонкаярві. Там традиція носити власну половинку на плечах з'явилася завдяки стародавній легенді. У 19 столітті в околицях Сонкаярві жив розбійник. Тих, хто йшов до нього на службу, він перевіряв на силу і спритність. Майбутні грабіжники мали пробігти з важким мішком на плечах по камінню та ямах, перебратися через річку і високий паркан. А іноді і вкрасти дівчину з сусіднього села. Тепер же ця традиція перетворилася на веселе змагання. У зоопарку Шенбрун, що у Відні, обирають ім'я для одного з цих малюків. Вони народилися у панди Ян-Ян на початку серпня. Це самка і самець. Вони вже відкрили очі і стали більш активними. Як сказав директор зоопарку, для дівчинки ім'я вже обрали, але поки його тримають в таємниці. А з самцем все виявилося складніше. Довелося звернутися до громадськості, поки всі варіанти приймаються на веб-сайті зоопарку. Потім оберуть кращі варіанти та влаштують онлайн-голосування. Імена малюків збираються оголосити 15 листопада, коли їм виповниться по 100 днів. Вважається, що якщо дитинча панди доживає до цього віку, то шанси на його виживання в цілому різко підвищуються. Цей припліт можна назвати унікальним, адже вижило відразу два дитинчати.
У дикій же природі, якщо панда народжує двійню, то дбає тільки про першого малюка, а другого кидає. Однак цього разу у самки проявився сильний материнський інстинкт. Тому друге дитинча вона теж вигодовує. Вакуумний потяг, що рухається зі швидкістю 1200 км на годину, поки багатьом здається науковою фантастикою. Однак в Об'єднаних Арабських Еміратах сподіваються вже в недалекому майбутньому впровадити проект Hyperloop. І перші кроки до цього зроблені. У Дубаї відбувся міжнародний конкурс на кращий дизайн вакуумного потяга. Проекти представили 250 команд з 29 країн. Переможцем стала команда французької інженірингової групи «Сістра». Її проект дозволить з'єднати Дубай з Фуджейра. Учасники конкурсу вважають вакуумний потяг транспортом майбутнього. Транспортна система Hyperloop буде дуже доступною. Потяг недорогий, тому вже завтра ми зможемо подорожувати на дуже швидкому транспорті. Про плани побудувати транспортну систему Hyperloop вже заявив Дубайський фонд майбутнього. Цю ініціативу підтримує і уряд Об'єднаних Арабських Еміратів. Фахівці вважають, що проект можливо впровадити вже до 2020 року. Ми впроваджуємо передові технології, які дозволяють нам пересуватися набагато швидше, ніж раніше, і з більшим комфортом. Ідею Hyperloop вперше запропонував у 2012 році канадсько-американський інженер і мільярдер Ілон Маск. Її реалізацією займається кілька груп ентузіастів, а також компанія SpaceX, заснована Маском. Головна мета концепції – дешевизна будівництва. Причому вакуумні потяги повинні стати не тільки надшвидкими, але й безпечними. Електроенергію вони будуть отримувати від сонячних батарей. Дивіться далі у діловому ранку. Куди піти, аби навчитися чи відпочити? Напередодні вихідних це питання небуденне. З нашої рубрики «Афіша» ви дізнаєтесь про корисні виставки, тренінги та інші заходи розвитку себе і бізнесу. Та просто цікаві події, що ми рекомендуємо відвідати. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань. Прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків. Цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС. Спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Прийміть рішення, визначтеся, припиніть вести непотрібні розмови і турбуватися про те, чим обернеться ваш вибір. Перестаньте гадати, чи існує більш сприятлива можливість. Почніть з того, що ви маєте на своїх руках. Почніть цієї ж секунди. Бред Дженсен, підприємець, автор бестселера «Перелік з 10 бажань». Самого доброго начала этого утра желает вся наша команда делового утра. Просыпайтесь с хорошим настроением, с динамикой и, конечно же, с хорошими новостями. И генеральный партнер нашей программы – компания Lostal.net. Прямо сейчас давайте посмотрим топ-5 от Ура-Информ. Подвоєне зростання ВВП України вже за рік реально. Однак це станеться за умови переходу від сировинного типу економіки до інноваційного та технологічного. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. У 2017-му уряд закладає 3% зростання ВВП. Україна буде намагатися вийти з деяких угод в рамках СНД, які не мають для української держави стратегічної важливості. Про це заявив директор політичного департаменту Міністерства закордонних справ України Олексій Макеєв. Угоди щодо пенсійного забезпечення залишаться чинними. Влада Білорусі передумала підвищувати тарифи на транспортування російської нафти на 50%. Нова постанова набирає чинність з 20 жовтня. Влада Росії скасувала заборону на імпорт фруктів з Туреччини. Тепер абрикоси, лича, вишня, персики, слива і черешня повернуться на російський ринок. Про це повідомив президент Російської Федерації Володимир Путін. У Міністерстві освіти і науки України анонсували нові вимоги до навчальних закладів. І тепер спілкування там має відбуватися виключно українською мовою. У освітніх закладах з навчанням мовами національних меншин використовуватимуть другу мову, якою здійснюється навчально-виховний процес. Це був топ-5 «Ура-Інформ». Більше новин читайте на інформаційному порталі агенції.
Уряд скасував обов'язкову держреєстрацію інвестицій, але замість цього анонсував новий офіс, який буде усіляко допомагати просуванню інвестиціям для того, щоб розв'язати усілякі проблеми в ділових колах, які працюють в Україні. Я даже добавлю тебе к твоей новости, что правительство ожидает в следующем году пополнение бюджета в 3-5 миллиардов долларов от прямых иностранных инвестиций. Как повлияло сообщение Владимира Гройсмана на рынке, мы узнаем прямо сейчас в следующей рубрике. Не продається. Фонд державного майна переніс повторну приватизацію Одеського припортового заводу. Аукціон вирішили провести на початку грудня, хоча раніше планувалося в листопаді. Про це повідомив голова фонду держмайна Ігор Білоус. За його словами, цього тижня готується конкурсна комісія, а наступного подаватимуть документи до Кабінету міністрів. Також було підтверджено наявність зацікавленості іноземних інвесторів у купівлі заводу. Нагадаю, перша спроба продати його була ще в липні, однак аукціон не відбувся через відсутність заявок. Нині початкова вартість ОПЗ становить 150 мільйонів доларів. Ще ближче до Америки. «Укроборонпром» створює платформу розвитку інновацій. Вона стане аналогом Американської агенції передових оборонних дослідницьких проєктів, у надрах якої був створений інтернет. Про це заявив президент України Петро Порошенко. Зокрема, він зазначив, що це дозволить направити передову наукову думку. Окрім того, це важливий крок у становленні України як сильної держави. Росія почне будувати газогін «Турецький потік» 2018 року. Про це повідомив глава «Газпрому» Олексій Міллер. Морська ділянка труби повністю належатиме Росії. Всі питання щодо газотранспортної системи на суходолі вирішуватиме турецька сторона. Європейських споживачів обслуговуватиме спільне підприємство. Нагадаю, Росія та Туреччина відновили проект «Турецький потік» після тривалого заморожування відносин. Очікується, що нова труба дозволить постачати російське блакитне паливо до Європи в обхід України. 73 мільярди євро втрачатиме щороку Велика Британія за умови так званого жорсткого сценарію Брекзиту. Такі цифри наводить видання The Times із посиланням на урядові джерела. За прогнозами, якщо королівство покине єдиний європейський ринок і стане натомість торгувати за правилами СОТ, ВВП країни втратить майже 10%. Таке різке падіння доходів вилється у скорочення державних витрат або підвищення податків. Нагадаю, жорсткий сценарій Брекзиту означає вихід Великої Британії не лише зі складу Євросоюзу, а й з європейської зони вільної торгівлі. Твій улюблений футболіст Криштиану Роналду. Що ще ти про нього підготував? Ну, вполне возможно, это еще не факт, но вполне возможно, всю жизнь нужно пребывать в форме. Компания Nike предлагает Криштиану пожизненный контракт. Ти знаєш, португалець, якщо дасть згоду, він стане третім таким подібним спортсменом, який погодиться на цю угоду. Адже вже є такі угоди з Майклом Джорданом та форвардом Роналду. Ну і зараз абсолютно оправдана рубрика після цих новостей. Давайте посмотрим новості спорту. Рінат Ахметов за 20 років у «Шахтарі» зробив клуб найсильнішим в Україні. Про це у соцмережі написав генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін, прокоментувавши 20-річний ювілей Рината Ахметова на посаді президента гірників. За словами Палкіна, Ахметов побудував по-справжньому європейський футбольний топ-клуб із грамотною організацією роботи, найсучаснішою інфраструктурою та прекрасним стадіоном. Поміж тим, капітан команди Даріо Серна заявив, що «Шахтар» зможе грати без будь-якого футболіста, але без однієї людини він не може – без Рината Ахметова. Ахметова команда ніколи не буде такою, як зараз. За підрахунками вітчизняних медіа, за 20 років президент «Шахтаря» вклав у команду майже 2 мільярди доларів. Керівництво ПСЖ не має наміру відмовлятися від ідеї придбання нападника Барселони Неймара. Про це повідомляють європейські мас-медіа. Парижани начебто готові запропонувати за футболіста збірної Бразилії 222 мільйони євро, що становлять суму трансферної компенсації за нього. У ПСЖ сподіваються, що каталонський клуб не встоїть перед такою сумою, оскільки потребує грошей для здійснення деяких проєктів. Зазначу, нещодавно Неймар продовжив контракт з іспанським грандом до літа 2021 року, але ПСЖ це не зупиняє.
стала відома приблизна вартість реконструкції стадіону Реала Сантьяго Бернабеу. Як повідомляють європейські медіа, ціна проекту з модернізації арени складе 400 мільйонів євро. Більшу частину фінансування клуб отримає від спонсорів. Раніше мерія Мадрида заморожувала проект, проте Реалу вдалося домовитися про його запуск. При цьому клуб має право вести роботи тільки над вже побудованими елементами інфраструктури, не добудовуючи нові. Італійські медіа склали список із 20 найдорожчих центральних захисників світу. Очолили рейтинг центробеки Ювентуса та Баварії Леонардо Бонуччі та Жером Боатенг. 29-річний італієць та 28-річний німець оцінюються в 70 мільйонів євро. У трійку найдорожчих увійшли також Серхіо Рамос із Реала. Його оцінили в 65 мільйонів. Олімпійський комітет Італії відклав заявку Рима на право проведення літніх Олімпійських ігор 2024 року. У вересні влада міста вже повідомляла, що відмовляється від висунення кандидатури міста на проведення ігор, але офіційно рішення мало ухвалитися після обговорення з президентом Національного олімпійського комітету Італії. Претендентами на проведення ігор 2024 залишаються Париж, Будапешт і Лос-Анджелес. Вибори столиці Олімпіади пройдуть у вересні наступного року. Доброго всім ділового раночку. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги. Третя четвірка зодіакального поясу – це Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Дивимось. Сьогодні особливо легко стрільцю будуть даватися знання. За будь-які справи, що можуть втамувати вашу тягу до нового і невідомого, ви будете братися з ентузіазмом. Козероги, в роботі цього дня потрібно діяти швидко і точно вірно. Якщо не прогавите потрібний момент, день надасть вам шанс, якщо й не розбагатіти, то хоча б зробити потрібний крок в цьому напрямку. Водолії, сьогодні ваші слова здатні бігти попереду ваших думок. Тож колеги ризикують вислухати про себе, можливо, справедливі, але вельми різкі і образливі зауваження. Риби, а ви цього дня не схильні брати ініціативу на себе. Натомість охоче підтримаєте починання інших. Особливо добре ви зможете проявити себе в справах, які не потребують прийняття самостійних рішень. Кстати, Украина становится одним из самых крупных экспоцентров Восточной Европы. Например, выставка оружия в МВЦ или украинская музыкальная ярмарка в ОККО. Куда пойти? Что бы вы ни выбрали, в любом случае вы попадете на какую-то выставку. Так, а что еще такого интересного та новенького можно подивитися або кудись сходити цими вихідними? Дивимось далі в нашій афіші. Які принципи забезпечують розвиток малого бізнесу? Що потрібно знати сучасному підприємцю для ефективного розвитку своєї справи? Які практичні методи потрібно використовувати для збільшення клієнтів в малому бізнесі? Як покроково розвивати малий бізнес в Україні в нинішній час? Якщо ці питання потребують для вас відповіді, нема чого гаяти час. Швидко йдіть до Олексія Гридковця, системного аналітика, розробника бізнес-технологій у сфері управління. Ви знайдете правильне рішення 18 жовтня на семінарі «Практичні методи виживання малого бізнесу». 15 і 16 жовтня в Києві відбудеться масштабна виставка «Освіта за кордоном». Гості виставки зможуть не лише ознайомитися з програмами вищих навчальних закладів з усього світу, а й поспілкуватися з представниками провідних іноземних університетів, дізнавшись про пільгові програми для абітурієнтів. А головна подія жовтня, на мою думку, відбудеться у Львові від 21 по 23 число. Тут у готелі «Соната» проходитиме тренінг-інтенсив Олександра Кондратовича «Приховані технології результативних перемовин». Впродовж трьох днів один з кращих переговорників пострадянського простору ознайомить відвідувачів з таємницями комунікації від спецслужб для керівників та продавців. Його авторська розробка квантової моделі відкриє для відвідувачів секрети успішності
успішних переговорів. На чому зосередити увагу? Що дізнатися про опонента? Як виробити власну позицію? Яку модель спілкування обрати? А для тих, хто не встигне до Львова, у жовтні є можливість познайомитися з методами комунікації Олександра Кондратовича наприкінці листопада. Вже за півтора місяці компанія «Овітта» проведе в Києві міжнародний бізнес-форум «Люди – ключовий актив». І тут головними спікерами заявлені просто таки культові для пострадянського простору тренери Олександр Фрідман та Володимир Тарасов. Подія обіцяє стати найрейтинговішою цієї осені. Тож час попіклуватись про придбання квитків. Наш діловий ранок завершується, але завтра кінодень. Хто в нас буде? У нас завтра буде організатор, чоловік, який відповідає на масу питань о кінофестивалі «Молодість» Андрій Халпачі. Ну і все це завтра. До свидання. Всього найкращого.